Джоан Роулінг. Відома письменниця, автор «Гаррі Поттера», завдяки своїй фантазії і письменницькій майстерності заробила гонорар у розмірі мільярда доларів. Але статус мільярдера протримався за нею недовго. Третину свого статку Джоан віддала на благодійність. Всього Роулінг витратила на філантропію близько 160 мільйонів фунтів. Тіна Кароль. Відома українська співачка Тіна Кароль свої гонорари, отримані за сольні концерти, проведені в рамках турів, передає у власний благодійний фонд «Полюс тяжіння», який займається купівлею необхідного медичного обладнання в онкологічні дитячі відділення простих міських лікарень по всій Україні. Співачка активно допомагає хворим дітям і їхнім батькам у боротьбі зі страшною недугою. Кріштіану Роналду не тільки один з найдорожчих футболістів, він в першу чергу людина з добрим серцем. Безліч раз Роналду віддавав свої гонорари на благодійність. Футболіст пожертвував 7 мільйонів євро міжнародній організації Save the Children, яка займається допомогою постраждалим під час землетрусу в Непалі. Засновник мережі Facebook, незважаючи на свої неймовірні статки, до грошей ставиться достатньо спокійно. На день народження доньки він залишив повідомлення в своїй соціальній мережі, де зізнався, що протягом життя віддасть 99% пакета акцій Facebook на благодійність і громадську діяльність. У повідомленні, яке він адресував дописувачам, Марк вказав, що гроші підуть на розвиток людського потенціалу і створення рівних можливостей для дітей у всьому світі. Виходячи з вартості акцій Facebook, статки Цукерберга оцінюються в 45 мільярдів доларів. Протягом найближчих 3 років Марк зобов'язався витрачати на благодійність по мільярду в рік. Відомий актор Кіану Рівз давно показав свою доброту і щедрість. Рівз дуже мудра і глибока людина, для якої гроші не мають великого значення в житті. Ще за часи в «Матриці» Кіану Рівз свій гонорар, який на той момент складав 80 мільйонів доларів, розділив між командою зі спецефектів і костюмерами. Рівз вважав, що вони заслужили похвалу за роботу над фільмом більше за інших. Не забув він і про каскадерів. Абсолютно всім, хто працював над продовженням «Матриці», він купив по мотоциклу. Рівз заснував власний фонд по боротьбі з раком, у який передає свої гонорари. Актор завжди відкритий для спілкування і ніколи не ставить себе вище за інших, допомагає тим, хто цього потребує.